відіскоп. Одне із головних завдань було в першу чергу зберегти прописку у першому дивізіоні. Якщо говорити про щось більше, про вихід до групи А, скажімо, то таких завдань не ставилося з огляду на те, що 95-й рік народження – це титульний вік молодіжної збірної, він далеко не найсильніший в країні. Скажімо, попередня каденція збірної, 94-й рік народження, вважався одним із найбільш перспективних за останні кілька років, але команда посіла лише четверту сходинку. Ось тоді дійсно розраховували на місце в призах. Зараз же такий виступ дещо несподіваним, але ця несподіванка є приємною. Команда поступилася в стартовому поєдинку Казахстану, головному фавориту турніру, але після цього зуміла зібратися, зуміла показати свій найкращий хокей десь на морально-вольових якостях, десь завдяки вдалій грі голкіпера, десь завдяки індивідуальній майстерності окремо взятих виконавців. Команда зуміла здобувати перемогу за перемогою і, власне, оновила досягнення восьмирічної давнини. Ось 8 років тому ми востаннє вигравали 3 поєдинки поспіль на чемпіонаті світу у першому дивізіоні. Олександр Годенюк сказав, що це найбільш керована команда, яку він бачив у своїй тренерській кар'єрі. Він вже 7 років працює в якості тренера молодіжних, юніорських збірних команд України. З цього сезону доріс до рівня національної збірної. І він каже, що це хлопці, які найбільш піддаються тренерському впливу, яких можна чомусь навчити безпосередньо, ось перед матчем, під час поєдинку вони слухаються, вони все виконують. Одним із основних виконавців, одним із основних зіркових виконавців нашої збірної вважався Віталій Лялька, який виступає в молодіжній хокейній лізі Росії. Цьому хокеїстові пророкували велике хокейне майбутнє. Чемпіонат не настільки яскраво він провів. Так, у нього є закинуті шайби, в нього є результативні передачі, але, мабуть, від нього особисто очікували чогось більшого. Якщо говорити про інших героїв команди, в першу чергу, мабуть, це голкіпер Едуард Захарченко. Я гадаю, що ось цей чемпіонат світу – це цілком може стати перепусткою для Захарченка до національної збірної. Відіскоп. Спортивне відео.